Доброго дня, 13.30. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля», випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Не ознайомилися з матеріалами судової справи сторона захисту альфівця Віталія Тарадая, котрого підозрюють у розстрілах під стінами управління СБУ Хмельниччини. Через що судове засідання перенесли? Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк під час засідання. Перенесли розгляд справи на 17 березня. Після роз'єднання справ і утворення окремих справ і по Тарадаю, і по Крайкову проводилися елементарно окремі слідчі дії, що з одним, що з другим. І ні Крайков не знає, які слідчі дії і процесуальні дії проводилися щодо Тарадая, ні Тарадай не знає, які дії проводилися щодо Крайкова. Ці документи не є тотожними. Скільки їх цих кримінальних проваджень, ми не знаємо. Тому заявили клопотання про ознайомлення у порядку 290 з повним обсягом матеріалів обох кримінальних проваджень, ваша честь. Ухвалив відкласти судовий розгляд, надавши тим самим можливість прокурору відкрити стороні захисту, можливо, ще хтось з інших учасників потерпілих бажає ознайомитись з матеріалами справи. Визначитися з переліком тих доказів, які прокурор буде подавати суду у об'єднаному кримінальному провадженні. І ознайомити з цим переліком сторону захисту і потерпілих. Нагадаю, 19 лютого 2014 року в результаті стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей, 10 травмовані. 17 лютого цього року кримінальні справи колишнього керівника управління СБУ Хмельницької області Віктора Крайтера та альфівця Віталія Тарадая об'єднали в одну. Колишньому керівнику відомства інкримінують одразу 3 статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. За версією слідства, екс-працівник Служби безпеки управління СБУ області Віталій Тарадай виконав наказ керівника та відкрив вогонь по мітингувальникам. Зокрема, йому інкримінують перевищення службових повноважень. Подробиці розгляду судової справи Віктора Крайтера та Віталія Тарадая дивіться у наступних випусках новин о 17 та о 19 годині. Будівництво сміттєпереробного заводу в обласному центрі розпочнуть у 2022 році. Про це сказав керівник проєкту офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Микола Ваврищук. За його словами, з 28 лютого розпочався 120-денний період обговорення проєкту поводження з відходами в Хмельницькому за процедурою Європейського банку реконструкції та розвитку. Мета офісу – рекультивація діючого полігону, побудова сміттєпереробного комплексу та привернення уваги жителів міста до проблеми переробки відходів. Чи є необхідність будувати в обласному центрі сміттєпереробний завод, дізнавалася Анастасія Збродова. Так сьогодні виглядає сміттєзвалище у обласному центрі. До нього звозять відходи з усього міста більше 60 років, розповідає менеджер проєкту офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Іван Підопригора. Проблема сміттєзвалища діючого в тому, що воно є старе, вже перевищило свою проєктну потужність, і воно є дуже крутим, що небезпечно, в принципі. І те, що там тільки зараз ми почали видобувати звалищний газ, а раніше цей звалищний газ просто виходив в атмосферу, тобто були ризики пожежі великі. Іван Підопригора додає, міська рада викупила земельну ділянку під сміттєпереробний завод, яка знаходиться за 2 кілометри від діючого сміттєзвалища. Сміттєпереробний завод потрібен, по-перше, через те, що ми приймаємо європейське законодавство, тобто ми повинні переробляти відходи і витягувати з них ресурси цінні. І друге, тому що колишня практика скидання відходів на полігон хоч і дешева, але вона погано впливає на довкілля. За словами Івана Підопригори, сьогодні майже усі відходи можна переробити. Швеція зараз викидає на полігоні близько 1% відходів, але все ж таки викидає. Тобто люди переробляють майже всі відходи. Наразі ми десь викидаємо на полігон близько 97% всіх відходів. Наприклад, місто Хмельницький наразі відсортовує тільки скло і ПЕТ-пляшку. Керівник проєкту офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Микола Ваврищук каже, компанії, яких найняв Європейський банк реконструкції та розвитку, досліджували полігон. Це були приїзди постійні, отак це виглядало, моніторинги повітря, моніторинги води, моніторинги шуму, моніторинги трафіку біля полігону.
моніторинги птахів і так далі, так далі. Тобто це була серйозна робота і неодноразовими приїздами. ЄБРР після 120-денного періоду вирішить, чи надати Хмельницькому кредит на будівництво. Полігон рекультивація, розширення його, рекультивація з подальшим закриттям, буде місто обійдеться орієнтовно 7,5 мільйонів євро. З них 5 мільйонів євро – це грант. Що стосується заводу, орієнтовно 23 мільйони євро буде коштувати завод, який ми розбиваємо на дві черги, MBT – механіко-біологічні переробки. Офіційно розпочався 120-денний термін опублікування всіх тарифів, які потім повинні бути затверджені кредитним комітетом Європейського банку реконструкції, розвитку і власне міською радою, які стануть основою будівництва великого проекту. Це реконструкція сміттєзвалища, будівництва сміттєпереробного комплексу. Володимир Гончарук додає, після будівництва заводу встановлять ще один тариф на переробку відходів. Кожен тариф буде застосований лише після здачі об'єкту в експлуатацію. Сьогодні в нас застосовуються два тарифи, чи будуть застосовані два тарифи. Один тариф на вивезення сміття, другий тариф на захоронення. Це, власне, послуги самого сміттєзвалища. І коли буде запущено і відкрито сміттєпереробний завод, буде третій тариф, який називатися за переробкою. Власне, він буде затверджений на основі нормативних документів і фактичних операційних і капітальних витрат за підсумками реалізації проєкту. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні за юдейським календарем 14 число місяця Адара. Саме цього дня, 2300 років, євреї святкують Пурім. Менеджер зв'язків з громадськістю фонду Хесед Берешт Галина Скрипник розповідає, на свято до них прийдуть близько 80 хмельничан. Перед початком читатимуть сувій Естер, де вона, за легендою, описала події, коли була дружиною царя Персії, і завдяки якій єврейський народ уникнув тоді масових винищень. А прем'єр-міністр Персії Аман, який оголосив євреїв ворогами персидської держави, був повішений на своєму подвір'ї на ешафоті висотою 50 ліктів. Її Аман готував для дядька цариці Естер. За словами Галини Скрипник, Пурім юдеї святкують один день. Свято має давню історію та традиції, які сьогодні і відтворюватимуть у фонді Хесед Берешт. Святкування заплановане на 15-ту годину. Туди запросили і кореспондентів Суспільного. Тож, як відбувався Пурім у Хмельницькому, ви побачите в наших випусках новин увечері. Я на цьому з вами прощаюся і наостанок нагадую, що всі наші інформаційні випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А також всі наші матеріали та всі наші коментарі ви знайдете у YouTube, на нашій сторінці у Facebook та на нашому сайті. До побачення!